Всім привіт! Запрошуємо вас до Кота містечка, яке знаходиться в Шулявській балці, в Київському зоопарку. Вхід до нас лише через службовий вхід, так ви можете зайти до нас безкоштовно. Ну, відповідно, наші волонтери вас зустрінуть, а потім відведуть назад на службовий вхід. Ми працюємо щодня з 13 до 16, можна нам подзвонити, контакти будуть зазначені під цим відео. Ну і відповідно, ми чекаємо будь-яких помічників, тобто людей, які знають, що таке ширококрутий ремонт, і що таке викрутка, і людей, які можуть погодувати котиків, або зварити їм м'ясо, наприклад, або просто роздати цю їжу, що у нас котиків 110, і всі вони чекають на ваші добрі руки. Тому наголошуємо, щодня без перерви ми на вас чекаємо у Кота містечко, Київському зоопарку. До зустрічі!